Однією ногою вже в Євросоюзі, а іншою вибиваємо ворога з наших земель. Вітаємо! Ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. 23 червня по обіді Європарламент ухвалив резолюцію, яка підтримує надання Україні та Молдові статусу кандидатів на вступ до ЄС. І вже увечері того ж дня Європейська Рада надала Україні статус кандидата у члени до Євросоюзу. До цієї перемоги ми йшли крок за кроком з 2014 року, виборюючи наше право бути членами ЄС на Революції Гідності, 8 років впроваджуючи реформи та врешті-решт виборюємо це право і далі, вибиваючи ворога, який усіма силами намагається у нас це право забрати. Та попри це історичне рішення, сьогодні Європейський Союз ухвалив рішення щодо виділення Україні 9 мільярдів євро допомоги, беручи до уваги, що наша держава продовжує протистояти російському вторгненню. Щодо іншої фінансової допомоги, то канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що хоче обговорити план Маршала для України із лідерами країн Великої Сімки на майбутньому саміті. Ба більше, правда, теж на стороні України. Парламентська асамблея Ради Європи нарешті визнала, що малазійський Боїнг MH17 збили саме з російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». Щодо іншої допомоги від партнерів, США оголосили про нову військову допомогу Україні на 450 мільйонів доларів. Вона включатиме 4 додаткові системи залпового вогню «Хімерс», які мають прибути у середині липня. Щодо позитивних для України законодавчих змін у наших друзів-американців, то Комітет Сенату США ухвалив резолюцію щодо визнання Росії державою-спонсором тероризму. До того ж, у США зареєстрували законопроект, який передбачає можливість тренувати українських льотчиків на американських літаках F-15 та F-16. Крім того, Україна отримає робота-пса від Boston Dynamics для розмінування Київської області. Здавалося б, у патрона може з'явитися конкурент, але все ж таки наш Джек Рассел-тер'єр найкращий за будь-якого робота. Та й попри допомогу партнерів, українці здатні підтримувати армію. Лише позавчора Сергій Притула оголосив збір челендж 500 мільйонів гривень за тиждень на 3 байрактари. У підсумку близько половини потрібної суми зібрали лише до кінця першого дня збору. 450 мільйонів гривень вже було зібрано вчора ввечері. А сьогодні о пів на 9 вечора стало відомо, що українці перевиконали план і зібрали 600 мільйонів гривень, яких має вистачити на 4 байрактари. Ми неймовірні. Ну і це, що українці долари не міняли. Та не Притулою єдиним. Фонд «Повернись живим» реалізував найдорожчий у своїй історії проект. Придбали 20 безпілотників PD-2 із пересувними наземними станціями загальною вартістю приблизно 8,5 мільйонів доларів або ж 300 мільйонів гривень. Що ж, про наші успіхи на міжнародній арені та у фінансах поговорили, а далі – до перемог на фронті. Сьогодні український стрілець-зенітник з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла» приземлив бойовий вертоліт Росії К-52. Також сьогодні повідомили, що ще 17 червня українські військові взяли в полон пілота збитого російського штурмовика Су-25. Цей пілот – це колишній майор військово-повітряних сил Росії, який влаштувався працювати до приватної компанії Вагнера. І британська розвідка зазначає, що використання пілотів у відставці, які зараз працюють за контрактом із приватними воєнними компаніями, свідчать про те, що бойові втрати росіян дуже великі, їм буквально не вистачає пілотів у їх повітряних силах, які б мали відповідну підготовку. А минулої доби наші штурмовики Су-25 та бомбардувальники Су-24М завдали потужних авіаційних ударів по окупаційних військах та центрах логістики. Принагідно нагадаємо, ворог вже втратив на цій війні понад 34,5 тисячі пушечного м'яса, більше 3600 бронемашин, 1500 танків і майже 400 пташок, тобто літаків та гелікоптерів, і ще 759 артилерійських установок. До речі, серед БТРів та танків Росія втратила вже на 25% більше техніки, ніж планувала
планувала використати до вторгнення. Але втрата техніки та живої сили не єдина проблема Росії. З російських ринків продовжують виходити компанії. Наприклад, вчора американський виробник спортивного одягу Nike оголосив, що повністю йде з російського ринку. Компанія не відкриватиме магазини в країні і заборонить доступ російським користувачам до свого мобільного застосунку та офіційного сайту. Серед інших абсурдних проблем на Росії, то через нестачу харчової упаковки російські виробники соків просять уряд дозволити збільшити граничний розмір тари для напоїв для дітей раннього віку із 200 мл до 500. А під Рязанню військово-транспортний літак Іл-76 здійснив таку собі жорстку посадку через несправність двигуна. Як добре, що росіяни потроху самі себе добивають. Ну і наостанок ще кілька переможеньок України. Металургійна галузь України відновлюється навіть попри втрату Маріуполя. Загалом же щодо відновлення України, то віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанишина запевняє, що відтепер Євросоюз несе солідарну відповідальність за відновлення України, адже ми – кандидати на вступ до ЄС. З її слів, відновлення країни має активізуватися вже у вересні. А ще мережа ресторанів швидкого харчування «Макдональдс», яка тимчасово припиняла свою роботу в Україні після 24 лютого, все ж готується знову відкритися. Коли це станеться, наразі точно невідомо, утім подейкують, що це може статися вже у серпні. Ну і точно останнє. Пам'ятаєте Наталю Вітренко? Та, у якої є ще дивна передвиборча реклама з ранніх 2000-х, на якій дівчинку не випускають зі шкільного уроку, бо вона розмовляє російською, а вчитель вимагає лише українську. Із цією рекламою Вітренко виступала за те, щоб російська теж мала статус державної мови. Так от, 8-й апеляційний адміністративний суд, найкращий суд у світі, який регулярно забороняє проросійські партії, цього разу заборонив прогресивну соціалістичну партію України, яку якраз і заснувала та очолювала Наталія Вітренко. Тож тепер на ще одне прокремлівське лайно в Україні менше. А у нас все. На цьому бажаємо вам незгасаючої віри у Збройні Сили України, а також тихої та спокійної ночі. Почуємось!